Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Ну от сейчас варвары оказались на западных границах. Над альтернативними способами забезпечення електроенергії в умовах енергокризи працюють науковці у Сумах. І вже знайшли кілька варіантів. Сусіди у захваті від того, що ми робимо, і говорять, дуже круто, ми з Олексієм не пропадемо. То коли вимикається електрика, то вони кажуть, розеточку даш? Кажу, звісно, давайте. Сумчанин Олексій Дрозденко акумулює електроенергію, яку виробляють сонячні панелі на даху його будинку. Ба більше, ділиться нею зі своїми сусідами. Ми телефонуємо на розбірки електрокарів в Київ, Харків і просимо живі акумулятори продати нам їх. Ми плануємо забезпечувати 3-4 будинки ось ці сусідські до 10 годин електричної автономності. Пошуками різних способів виробництва і накопичення електроенергії в умовах енергетичної кризи Олексій займається професійно. Він очолює факультет електроніки та інформаційних технологій Сумського державного університету. Цей причеп-електростанція – ще одна розробка Олексія та його колег. Ілон Маск зробив подібний причеп, от конструкції у нас аналогічні, лише він використав інший тип акумуляторів, такі, як в його Теслах. А найприємніше для нас було те, що він це зробив на місяць пізніше. Ми були перші. Сумські вчені витратили менше 4000 доларів на виготовлення цього причепу електростанції. Це найдешевша модель. За словами Олексія, якщо Тесла влітку цього року показала лише демонстраційний концепт причепу електростанції, то в Україні подібні вже виробляють на промисловому рівні. Зокрема, на Волині і у Вінниці. Але коштують вони дорожче за сумський аналог. Саме ціна була ключовим критерієм для сумчан, бо розробляли цей причеп для військових. Ми можемо забезпечити енергією будь-який блокпост, польовий шпиталь, командний пункт і або якусь невелику групу, підрозділ розвідників, котрі десь знаходяться в такій місцевості, що не мають електричної енергії. Його розгортає одна людина за хвилин 5-7 десь у мене виходить. Присувна електростанція складається з 6 сонячних фотомодулів, а також акумуляторів зі звичайних вантажівок. Вантажівки, вони там всередині. Третій елемент – це інвертор, котрий поєднує правильність роботи акумуляторних батарей, слідкує за зарядженістю і також дає можливість підключення інших джерел енергії, наприклад, генератора. За словами Олексія, їхній приклад поєднання сонячних панелей з акумуляторами у Сумах вже використовують і цивільні споживачі. Уже кілька осіб у себе в оселях, на дахах, там криш, кухонь, під'їздів, навіть на балконах розміщували фотомодулі, робили поєднання їх з акумуляторами через накопичувачі, підзарядні пристрої та через інвертори отримують години тієї електроенергії, коли у нас наразі є вимикання. Отже, це такий крок для автономності. Окрім акумулювання електроенергії, сумські вчені удосконалюють матеріали сонячних панелей. Так, у рамках проєкту НАТО «Наука заради миру» сумчани спільно з університетом Валенції шукають оптимальні методи отримання нових матеріалів для сонячних панелей, аби зробити їх дешевшими і безпечнішими для навколишнього середовища. Фактично, в цій лабораторії створюється серце майбутніх сонячних панелей. От якщо взяти, наприклад, цю панель, то її поглинаючим шаром є полікристалічний кремній. З кремнія робляться всі чіпи, вся електроніка, тому чистий кремній – це вже якби дефіцит. Ми отримуємо цілий ряд там інших матеріалів, альтернативних кремнію. Це матеріали халькопіриди, халькогеніди, які дозволяють, скажімо, підвищити коефіцієнт корисної дії, а також підвищити їх екологічність. Тобто не містить у своєму складі важких металів, інших таких речей.
Денис Курбатов керує науковими дослідженнями у Сумському університеті. Він говорить, що у Сумах також створили дослідний зразок турбодетандерного агрегату. Це пристрій, який дозволяє виробляти електроенергію за допомогою використання перепаду тиску стисненого газу. Такий агрегат можна використовувати на газорозподільній мережі. Неможливо магістральний тиск там у декілька десятків атмосфер подавати в наші мережі. Вони просто на це не розраховані. Тому існує так зване дроселювання, це скид цього тиску просто в повітря. Ми пропонуємо оснастити більшість ГРС турбодетандерними агрегатами, які будуть додатково виробляти електричну енергію. При розповсюдженні цієї розробки масово на газорозподільчі станції, це дасть Україні відчутний, скажімо, додаткову генерацію. За словами Дениса Курбатова, такі агрегати можна запустити у масове використання вже за рік. Тепер вмісто Росії буде везде Україна. Трьохлітній бюджет зараз прийнят, підписаний, утверджений на 3 роки. Там где-то 68-70 долларов за баррель должна быть цена, чтобы бюджет вот совпал плюсы с минусом там все эти. А когда мы видим первое, это цена нефти уже не 70 долларов, а уже ниже 60, а то и сильно ниже 50 в некоторых случаях. Это значит вообще ничего не... в бюджет ничего не пойдет от экспорта этой нефти. И второе, когда мы видим, что санкции все-таки работают, и те страны, которые были главными покупателями российской нефти, они перестают ее покупать, то есть экспорт-то нефти тоже упал сильно. Индия не выручает. Китай не увеличивает закупки российской нефти. Ну, может, там всегда были такие крики. О, смотрите, на прошлой неделе Китай, значит, вот побил рекорд он. Да не побил никакой рекорд. Посчитайте за месяц, вот сколько Китай получил этой нефти. Китай не увеличивает закупки. Турция, тоже была огромная надежда на то, что Турция, сколько может Турция? Максимум она за год 20 миллионов тонн нефти, а сейчас говорят, 10, может быть, она 12 миллионов тонн нефти купит. Это ее собственные потребности или она перепродает? Это и так, и так. В основном это ее собственные потребности в нефти. Да, Турция экспортирует немножко нефтепродуктов, но не так, чтобы это повлияло серьезно на какой-то там баланс. И поэтому вот те страны, которые отказались от российской нефти с 5 числа, с 5 декабря, вот они повлияли на то, что и экспорт российской нефти сильно сократился, и добыча российской нефти сократилась. А дальше, когда мы раньше это было рассчитано с 5 марта, а теперь вот с 5 февраля, говорят, начнется эмбарго на закупки российских нефтепродуктов. И это тоже здорово ударит, потому что нефтепродукты Индии и Китаю, они не нужны. Те сами экспортируют нефтепродукты, им сырая нефть вообще, в принципе, нужна была бы. И поэтому с запретом на экспорт нефтепродуктов это будет очень сильный удар. Не только по моим подсчетам. Я общаюсь с другими аналитиками. Оценивают по самому такому плохому для отрасли сценарию где-то 56% потеря добычи нефти. Не экспорта, добычи нефти в России. А когда половина нефти в России не будет добываться, это значит, встанут какие-то промыслы, могут исчезнуть какие-то поселки, которые обслуживают эти промыслы, могут закрыться некоторые нефтеперерабатывающие предприятия или резко сократить производство, то есть до примитивного какого-то абсолютно. И это будет означать сокращение поступлений в российский бюджет. У нас, не буду называть фамилию, с одним видным российским экономистом, есть несовпадение во взглядах. Он говорит, что это не сильно скажется на российском военном потенциале по той причине, что, сокращается экспорт нефти и газа, но это сокращается поступление валюты. А валюту Россия не тратит на военные усилия. Она тратит его на импорт каких-то промышленных товаров и так далее, но не на военные усилия. А на военные усилия тратят рубли. А рубли можно, во-первых, напечатать, а во-вторых, доходы там от продаж на внутреннем рынке остаются те же.
Я говорю, слушайте, а вот, скажем, дивиденды, которые государственные нефтегазовые компании платят в российский бюджет, они же тоже сократятся, резко совершенно сократятся с сокращением добычи нефти, добычи газа. А налоги на прибыль нефтегазовых компаний, да плюс еще тех компаний, которые обслуживают эту отрасль, а их там сотни этих компаний, а налоги на доходы персонала вот этих компаний, а налоги, которые в рублях компании платят в региональные, в местные бюджеты, они же тоже сократятся, то есть поступления в рублях должны тоже сократиться и сократиться очень значительно. Поэтому вот это те самые рубли, которые будут оплачивать военный потенциал России. То есть там тоже будет такое сокращение. Ну, я не знаю, кто прав, окажется в этом полемическом как бы обмене мнениями, но я придерживаюсь той точки зрения, что и на военный потенциал России сокращение экспорта нефти и газа скажется и скажется самым серьезным образом. Наше начальство, кажется, наконец стало понимать, в какую задницу попала страна. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.